На уроки, не виходячи з дому. Сьогодні в Україні стартувала вимушена освітня програма «Школа онлайн». Предмети для учнів 5-11 класів транслює 11 українських телеканалів для кожного класу на окремому каналі. Над телеформатом працювало майже півсотні педагогів. Намагалися продумати все до дрібниць, навчатися дистанційно доведеться до кінця карантину. В принципе, не очень сложно. Каждый день, ну сегодня первый день по телевизору учусь, записываю в тетрадь, сейчас у нас география. Каждый день у нас по 5-6-7 уроков, надо выкручиваться из ситуации. Диана дуже, дуже з задоволенням це сприймає, навчається, дивиться зараз ці онлайн-уроки. Ну, як на мене, це дуже гарно. Мабуть, також це як школа майбутнього.